У Дніпрі перевіряють якість роботи перевізників. Скарги на них надходять щодня, повідомляють із міськради. Дніпряни обурені переповненістю маршруток, недотриманням графіку руху, поганим технічним станом машин. Тож міський голова розпорядився створити комісію, яка протягом місяця інспектуватиме міські перевезення. Робоча група разом із поліцією буде перевіряти маршрутки щодня по всьому місту, безсистемно, аби перевізники не могли підготуватися. Злісні порушники втратять право обслуговувати мешканців Дніпра. Причина того, що порушується правила дорожнього руху, а саме перевозити кількість пасажирів, яка не відповідає кількості місць, записаних у вас в досі про реєстрацію. З порушенням згодні водії. По кількості составлених актів ми приділимо найкращих перевозчиків, і город з ними буде розтягати договори на перевезення пасажирів.